Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Правильно харчуватися кожен з нас звик по-своєму і уявляємо так, як нам би хотілося, згідно зі своїх смакових відчуттів. Сьогодні ми вам допоможемо розібратися з вашим харчуванням і, звичайно, зробити його якомога кориснішим. І допоможе нам у цьому Олена Рузанова, дієтологиня та нутриціологиня. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Взаємно, дуже рада. Добрий день, Юлечка. Справді. Пані Олено, харчуватися нам потрібно не лише смачно, а ще й корисно. І це, мабуть, найголовніше. Хочеться, щоб було і так. Чи це можливо? Можливо, звісно. Ну, тут секрет дуже простий. Все діло в желанні. Тобто, в принципі, є совмістимі продукти, є несовмістимі. Тому хочеться, звісно, як ви говорите, щоб і вкусно, і красиво, і бути тонкою і звонкою одновременно, все це можливо. Угу. Правильне харчування, чи це просто зараз бренд і звучить лише так, а насправді нічого з собою не являє, чи все ж правильне харчування, воно єдине за якимось стандартом, не за тим уявленням, яке ми хотіли би мати для себе? Є, звісно, определенні принципи, які працюють для всіх. Є те, що львиная доля составляється в індивідуальній програмі для кожного чоловіка. Ну, наприклад, то есть, если мы едим рыбу, мясо, белок, да, кисломолочное, его надо есть с клетчаткой. Что такое клетчатка? Овощи, зелень. Вот. Ну, например, пельмешки, как мы догадываемся, не самые полезные нам, да? Булочки, это все замечательно. Но вкусовые пристрастия над ними прекрасно работают. За 40 дней и у вас новая привычка. Угу. 40 за 40 дней можно полностью забрать улюбленные продукты и заменить их на інші. Чи будут они такими же улюбленными для нас, чи доведется долго звикати? Юль, смотрите, ну для начала, если вы этим будете заниматься ежедневно, это первое условие. Вот. И они станут для вас такими же любимыми, как было то, что на старте. То есть у вас изменится не просто ваш вкус, ваше желание изменится, вы уже будете хотеть другого. Угу. В этом прелесть. А, ну, пельмени, знаете, зараз багато хто, почувши, як ви сказали, забираємо їх зі свого столу, зі свого раціону, будуть не дуже добре до цього ставитись, тому що пельмені смачні, вареники смачні, ну як же так, українці, там, особливо чоловіки, та не з'їдять там чебурек якийсь, там, я не знаю. А, дуже смачна, калорійна їжа, але чомусь м'ясо в поєднанні з жиром, в поєднанні з борошном і усім, що додається туди, не дуже добре для нас, для нашого шлунку. А чому саме? Ну, потому что белок не сочетается с углеводами на старте. Ну, вот смотрите, вот когда мы сомневаемся, так что же есть, не есть? Вот я всегда своим клиентам рассказываю просто. Вот представьте себе древним человеком. Древний человек бежал по лесу, да? Он где-то встретит пельмень? Нет. Но надо все-таки чтить и любить то, где мы живем, какого мы рода. Мы с традициями пришли, правильно? Украинская кухня и так далее. Эти же чебуреки, вареники, то есть... Ну, у нас не будет идеального образа жизни. Не надо, знаете, вот это фанатично, вот только ЗОЖ, там, не съем там одно то или что-то другое. Есть просто здоровые ферменты, есть чистые травы, что помогают быть здоровыми, даже когда вы знаете, что у вас там вот какое-то событие, день рождения, свадьба или еще что-то, или просто хорошее настроение, встреча с друзьями, вы можете использовать травы, которые помогут вам остаться в форме, несмотря на то, что вы съедите даже свой любимый пельмень. Трава, яка саме? Це мається на увазі витяжки з трав, так? Да. Чи, ну, це ось якраз ті, які ви принесли з собою, тобто є додаткові активні речовини, які допомагають нашому травленню, так я розумію? Да, абсолютно правильно. Угу. Ну, смотрите, сродні з креоном, то есть, на самом деле, щоб бути здоровим, в природі є все. Есть, конечно же, врачи работают с фармакологией, правильно? Есть законодательство и так далее. Но в природе продумано до такого мельчайшего, мельчайшего всего-всего, что даже здоровые ферменты в природе тоже есть. То есть, грубо говоря, как и лекарства, так и есть и живые продукты природного происхождения. І ферменти не исключение. Угу. А, нам потрібно знати, що якщо ми з'їли, наприклад, щось не те, що нам би хотілося, так? Да. А, те, що заборонено дієтологами, це не сьогодні заборонено. До речі, хотіла якраз ще раз наголосити, чи це сьогодні заборонено, через 10 років дієтологи, провівши ще один аналіз, скажуть ні. Ви знаєте, це було не так, треба переходити на іншу харчову поведінку, і ми
вже тепер змінимо наші звички знову? Чи ви знаєте, є базова, то, що не зміна ніколи. Тобто, грубо говоря, є фізіологія чоловіка. Да? От ми, люди, рождені кушати білок і клітчатку. Ми вряд ли трансформуємося в якихось роботів, ще в кого-то. Да? Це для нас і залишиться. Те ж саме, як і дієти. Дієти хороші в лічебних цілях. Одна неділя, дві, не більше, як оздоровлення, ну як образ житті, фанатично на чому-то так зациклюватися, це не є добре. Так як в дальнейшем люди приходять потім з перекосами, з большими в роботі організму, і з цим потім треба виравнювати баланс, тобто буде дисбаланс жири, білки, углеводи, а треба, щоб воно було все в балансі. Ага, я недавно, знаєте, прочитала, що огірок, наприклад, з помідором не можна їсти одночасно. І мене це взагалі здивувало, я так не можу зрозуміти, як що ж тоді робити, як взагалі жити на світі, якщо овочі їсти ми можемо, так? Але не всі овочі виявляються сумісні один з одним. Чи це справді зараз працює, чи це просто така от дань моді, і нам потрібно вже настільки розділяти наше харчування, щоб навіть овочі продумувати, які з якими будуть корисними і будуть правильно розподілятися в нашому організмі. Смотрите, все зависит от того, какую цель мы преследуем. Ну, для начала, для меня это интересно. Знаете, новостей сейчас много, сейчас так много информации. В природе, опять же, когда мы сомневаемся, возвращаемся к истокам, да, и думаем, в природе все смексовано так, что нет ни одного продукта, что там только жиры, тут только белки, тут только углеводы. Нет, оно все замиксовано. И когда мы смотрим на что-то, ферменты выделяются комплексно, грубо говоря. Мы смотрим на этот огурец с помидором, мы можем спокойно их смексовать, это овощи. Нет трагедии, если вы сидите вместе. Нет трагедии, если вы добавите туда салат, укропчик, петрушка там чуть-чуть, или с подсолнечным маслицем, чуть-чуть уксуса домашнего. Вот, ну поэтому... так, і все це нам потрібно. Ось ми зараз, до речі, бачимо, що ви також дуже приділяєте увагу різним фруктам, і особливо зараз літо хочеться набратися свіжості і знати, що один фрукт з іншим дуже непогано гармонують, і можна так їх їсти. Трошки розкажіть про свій образ життя, як саме ви ставитесь і до харчування, до здорового способу життя, як можна ви, ось бачимо, що тут ви можете зміксувати, і виходячи на вулицю, прогулюючись, чи навіть займаючись фізичними вправами, ви ось так до цього ставитесь теж. Да, ну смотрите, с фруктами не так все просто и весело, как с овощами. Овощи довольно легко миксуются. Вот. Но надо понимать, что фрукты, там есть фруктоза, а это природный сахар. Вот, поэтому есть вот так тоннами, скажем так, как зелень, укроп и петрушка, салат, да? Ну, я бы не советовала, потому что любой фрукт, по сути, надо отработать. Да, это вкусно, да, это полезно, да, это энергия. Но, друзья, это фруктоза, ее надо отрабатывать. Поэтому в идеале... Есть в первой половине дня. И не есть, опять же, ну, нужно понимать, что у нас желудок имеет свойство растягиваться. Лучше этого не делать. Багато не можна. А я колись пам'ятаю, як ми в дитинстві там могли обнести там півдеревини шовковиці, чи знаєте, і так себе непогано почували, і нічого, і діти це роблять і зараз, можуть там їсти багато черешень прямо з дерева, чи там до бабусі приїхавши, можуть там зібрати багато яблук, наїстись, ну і так далі. Тобто не було таких раніше заборон. Почему? Так нет, мы чуть-чуть о разных вещах говорим. Я говорю сейчас, говорила о взрослом человеке, да, фрукты. А взрослым же не можно, все, детинство закончилось. Если взрослый будет так же бешено лазить, как дети, по веткам, скакать, прыгать, да он это яблоко 7 раз отработает, ему можно гораздо больше фруктозы. То есть то зависит от того, в каком балансе, сколько есть и как мы движемся. Чем меньше мы движемся, тем, естественно, ну, неплохо бы прикидывать так, чтобы не было зашкала или в жирах, или еще чего. Зрозуміло. Ви пишете, ще записуєте за собою, як, скільки ви з'їли і скільки отримали калорій, правильно? Ні. Раніше я цим займалася, але деяким клієнтам советую на старті. Чому? Я, якщо чесно, не сторонник висчитувати калораж. Чому? Опять же. Ну, тому що от є блюдо, да? От стільки воно на старті в калоріях. Один чоловік з'їв, йому зайшло б 400 калорій. Второй человек съел, ему будет 500 калорий, третий съел, у него будет 200. А от чего это зависит?
от метаболизма человека на старте. И поэтому, чтобы советовать вот так вот, сколько надо в колораже, я это никогда не делаю. Я всегда довольно-таки долго беседую на старте с человеком, чтобы понять, как у него работает система организма. Вопросов я задаю очень много. Он заполняет или аналитический тест, или мы в консультационном режиме общаемся. И когда в процессе общения я понимаю, как у него работает метаболизм, это мне помогает грамотно составить ему программу. Можливо, людина спортивна, і вона займається двічі, чи тричі, навіть на тиждень спортом активно, то, звичайно, їй потрібно інше харчування. Якщо людина веде більш-менш сидячий образ життя, якщо це офісний працівник, якщо, можливо, треба додати ще фізичного навантаження, аби швидше проходили процеси метаболізму в організмі. Так? Безспорно, безспорно. Вода, чи ось зараз ми бачимо ще такі яскраві фрукти, можуть бути ягоди, зараз стільки всього цікавого. І треба їсти якомога більше, аби запастись на зиму. Запастись ми можемо тільки жиром. Больше нічим. Ну, пардонте, ми ж не медведі, правильно? Нам зараз не треба, нам зараз не треба запасатися, щоб потім десь там ходити часами, днями, добувати собі їду. У нас зараз другий питання, у нас всього много. Поэтому сейчас запросов, естественно, сбросить лишний вес гораздо больше, чем... Хотя есть и запросы набрать вес. Кстати, задача сложнее. Вот. Но гораздо чаще прийти в форму. Значит, что я вижу на старте? На старте всегда учу пить людей. Как это ни странно звучит. Что в 5 лет, что в 70 лет я учу пить людей. А чому? Люди мало п'ють, так? Мало п'ють води. Чи не знають, як це правильно робити? Мало п'ють води. Тут важен не тільки об'єм, хоча у кожного віку ще свій життєвий об'єм. Вот. Тут важна ще техніка припою. От, чесно вам скажу, в техніці припою вся сила. Розкажіть, будь ласка, про це. Як правильно пити воду? З удовольствием. Ну, візьмемо середньостатистичний, відносно здорового чоловіка, да, як я говорю, недообслідуваного. Вот. Що це значить? Ну, во-первых, не запиваємо еду водой. Почему? Ну, потому что мы не идеально здоровые люди, и у нас не идеально работает ЖКТ, желудочно-кишечный тракт, да? Пока мы в нем не уверены, мы не запиваем. Значит, за полчаса до еды мы заканчиваем пить воду, начинаем пить воду примерно через полчаса, через 45 минут. Ну, так, средний, говорю, диапазон. Теперь, сколько? А теперь самое главное, как пить воду. Просыпаемся мы утречком, все друзья, все как один, нет исключения, с большим обезвоживанием. Такая природа человека, мы спим, значит, а вода испаряется? Испаряется, конечно же, с дыханием, с потом, то есть расход воды идет, да? Утречком – это единственное время суток, когда разумно пить залпом воду, то есть стаканчик выпили, потом еще один, вот, ну так, спокойненько, да? Ну, как вам сказать, друзья, я жаворонок, стою очень рано. Я с утра успеваю выпить литр, литр с половиной. Я работать люблю с утра. То есть для меня 7-8 утра – это уже, ну так, день. Что-то уже произошло у меня. А кажуть, от треба теплу воду пити, такою температура, щоб була, як ваш організм так має, ну приблизно. Правда? Так это абсолютно правда, объясню почему. Значит, наш организм любит комфортные условия. Если ему что-то дискомфортно, он на это тратит дополнительные силы. Например, если мы пьем холодную воду, особо ледяную он не любит, да, он начинает ее нагревать. Пока он ее не нагреет, он не начнет усваивать. Ну, друзья, есть же сила земного притяжения, правильно? Пока он нагревает, она же опускается. И поэтому она часто может опускаться транзитом. И не то, что запитать там органы, соединительные ткани, кровь. Какая там кровь? Какая кожа? Она транзитом зашла, и пока он там ее обогрел, она уже вышла. Поэтому... А в спеку? Так хочется холодненького. Ну, так есть штуки, которые помогают с легкостью пить воду. Например, многие меня любят, я всегда советую с лимончика выжимать. Но только не искусственный, то, что продается покупать, а не лениться выжать. Или с мяткой. Прекрасно удаляет жажду. Некоторые у меня любят с огурчиком, кстати, тоже весьма оригинальный напиток. Так вот. Так як туди прям шматок огірка опустити? Ну, выжать вот так, как. Да, сік, то есть оно получается очень освежает, и у вас нет вот этой тяги. И со временем, кстати, она пройдет. Это все тоже привычка. Не более того, всего лишь привычка. Точно так же горячая. Горячая – это стресс для организма, да? То есть физиологический стресс. Поэтому тепленькая. А в чем плюс теплая? Организм не тратит свою драгоценную жизнь, а
и энергию. То есть энергия, в принципе, равна жизнь. Вопрос. Вот, Юль, мне было бы жалко тратить свою драцену жизнь на обогрев воды, а вам? Ну, я не знаю, я вже теж намагаюся переходити до таких звичок, і мені здається, що це непогано і добре, але чашку кави чи там прохолодний фреш чи щось іще хочеться все ж випити. Мені здається, що тут наші звички таки залишаються. Чи це чай буде, а його теж хочеться бути гарячим? Да, пожалуйста, нет нічого плохого ні в чай, ні в кофі, ні в хорошому фреші. Ну, нет в этом нічого такого. Просто треба розуміти, як ми з цим будемо далі жити. І щоб воно було в пользу. Тобто чиста вода, яка освіжила наш організм, наповнила енергію життєдайною, а без води нікуди. Угу. Головне, щоб вона ще була якісною, ця вода. Так? Це дуже важливо. Ні кип'ячена, мінералізована. Так, і увесь наш день ми продовжуємо. П'ємо везде з собою. От ще, кстати, що я приучаю, не носити з собою. Или термос, или какую-то флягу, что-то носить, чтобы вода была с собой. Даже не во всех ресторанах часто не сразу приносят воду, даже когда просишь. Иногда приходит довольно много времени, чтобы наконец-то попить водички. Поэтому, ну, я советую носить с собой. Угу, так, ну це дуже непоганий такий буде лайфхак для усіх, щоб просто водичка була з собою. Багато хто про це вже говорить, але мало кому вдається таки дістатись саме до такого принципу, аби зранку випивати достатню кількість води і носити з собою ще фляжку, щоб можна було теж поповнюватися такою життєдайною енергією. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, багато чого розповіли. І тут треба навіть в маленьких кількостях, але починати працювати над собою. Дякую за цікаву бесіду. Так, і будемо раді, якщо наші глядачі обов'язково скористаються такими лайфхаками, якщо вони будуть пити воду, будуть їсти правильно і так, щоб це було корисно. І сподіваємося, що ми усі будемо здорові. Зустрінемось за декілька хвилин.